телеграм-канали продовжують займати левову частку українського інформаційного простору. Своїм підписникам адміністратори анонімних ресурсів розповідають політичні таємниці та діляться власними прогнозами. Тож, про що телеграм-канали писали вчора та на вихідних, дізнаємося. Я Каріна Петраш, а це телеграм-новинарка. Поїхали! Телеграм-канал «Легітимний» пише, що їхнє джерело з Офісу президента повідомляє, що тарифні протести вже не за горами, а пік очікують на січень та лютий. До того ж, тримачі каналу пишуть, що весь 2022 рік для працівників Офісу президента пройде як на американських гірках. Також ресурс пише, що силовим структурам начебто дали вказівку контролювати та тиснути на тих, хто буде виходити на пікети. Колись герой однієї старої кінокартини говорив, хто не працює, той їсть. Саме ці слова згадуються, коли дізнаєшся, що народні депутати не збиратимуться на пленарні засідання понад місяць, бо вже пішли на новорічні канікули. За таку ініціативу проголосували 243 народні обранці під час засідання у четвер 16 грудня. Тож виходить, поки державні службовці, лікарі, вчителі та інші люди працюватимуть, то народні обранці відпочиватимуть. Напередодні вихідних ось це відео стало вірусним. На ньому один зі співробітників Державного бюро розслідувань намагається вручити Петру Порошенку підозру. Але він спритно сідає до свого мерседеса та дає водію вказівку мерщій їхати. Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть повістку, будь ласка. Тож, телеграм-канали не стримувались та вибухнули своїми інсайдами та прогнозами щодо долі Петра Олексійовича. Нагадаю, що п'ятого президента України підозрюють у тому, що він, діючи за попередньою змовою з групою осіб, зокрема з числа представників вищого керівництва Російської Федерації, сприяв діяльності терористичних організацій ЛНР та ДНР. А от телеграм-канал «Бородата бабушка» опублікував ось це фото. На ньому нардеп Петро Порошенко вже готовий летіти до Стамбулу. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що зібрався на зустрічі з Вселенським патріархом Варфоломієм. Втім, телеграм-канал «Бородата бабушка» написав, що до Туреччини обранець просто-напросто тікає, щоб не отримувати повістку. Цю ж тезу підхопив і телеграм-канал «Вертикаль». Свою думку тримачі каналу розвивають ось у цьому пості. У ньому йде мова про те, що до України нардеп повернеться не раніше 10 січня. І таким чином на допит у справі про так звану вугільну зраду не прийде. Водночас адміністратори каналу «Вертикаль» пишуть, що прикриваючись своїм дипломатичним турне, ховатися вічно нардеп не зможе. А тому телеграм-канал «Вертикаль» прогнозує, що після повернення додому Петру Порошенку загрожуватиме домашній арешт, як і у Віктора Медведчука. Втім, на думку ресурсу, ціль цього кримінального провадження – не покарати, а знищити рейтинг Порошенка до наступних президентських виборів. А от телеграм-канал «Шептун» пише, що після підозри для Порошенка у правоохоронців можуть дійти руки і до екс-голови Національного банку України Валерії Гонтаревої. Адже, за даними ресурсу, вона начебто також проходить у справі як підозрювана. Тож, адміністратори ресурсу ставлять питання, а чи готова влада Зеленського звернутися до офіційного Лондона з вимогою видати Валерію Гонтареву, яка, схоже, дуже добре там прижилась. Телеграм-канал «Наблюдатель» ділиться зі своїми підписниками статистикою від Українського інституту майбутнього. У дослідженні йдеться, що за 2021 рік фінансовий стан українців значно погіршився. На це вказують результати соціологічного дослідження. Більша частина опитаних українців вважають, що їхній добробут за 2021 рік погіршився. 27% респондентів відзначили значне погіршення, 36% не помітили жодних змін у своїх фінансах і лише 10% українців вважають, що стали жити краще, а вагоме покращення свого добробуту відчули лише 2% українців.
телеграм-канал «Вертикаль» продовжує розбирати події політичного життя. В одному з постів тримачі каналу пишуть, що інтерв'ю Гордона Богдана – це продуманий крок політтехнологів олігарха Ріната Ахметова. Але судячи з реакції мережі – невдалий. У «Вертикалі» пишуть, що на Богдана розраховували як на інформаційну торпеду проти президента Володимира Зеленського. Але нічого не вийшло, адже всі його інтерв'ю починаються та закінчуються однаково. Спочатку Андрій Богдан розповідає, як було добре при ньому та що команда йшла з високою метою, а закінчує обливанням президента брудом. Думок, підозр та припущень Богдана чимало, а от фактів та документів, які підтверджували його слова, катма. Це була рубрика «Телеграм-новинарка». Попри сотні повідомлень та постів від тримачів анонімних телеграм-ресурсів, у них дійсно складно розібратися. Але інколи там можна знайти цінні дані та думки. Побачимось!